сучасний стан розвитку вітчизняних інформаційних систем, особливо інтегрованих до глобальної мережі інтернет, характеризується підвищеним рівнем вимог до безпеки інформації, які вже практично складно забезпечити за допомогою систем захисту, в яких для розпізнавання кібератак використовуються виключно класичні методи оцінки параметрів безпеки. Разом з тим, в різних галузях науки та техніки проявляється інтерес до використання методів та моделей теорії нейронних мереж. Популярність нейронних мереж можна пояснити доведеною ефективністю їх застосування в задачах класифікації та кластеризації образів, апроксимації функцій прогнозування, оптимізації, управління, створення інформаційно-обчислювальних систем з асоціативною пам'яттю, які частково або в комплексі доводиться вирішувати при оцінюванні параметрів безпеки для виявлення кібератак. На сьогодні відомі спроби використання нейронних мереж в різноманітних комерційних та вільнодоступних системах захисту інформації. Ну так, нейронні мережі використовуються і в міжмережевих екранах компанії Cisco, в антивірусі Norton Antivirus виробництва компанії Symantec, до речі, там головний конструктор – це наш київський вчений Безруков Микола Миколаєвич, який виїхав в свій час якби з України. Далі, значить, антивіруса F-Port виробництва компанії Global View Security Lab. Ну, також за допомогою нейронних мереж визначаються DDoS-атаки в вільно поширеному модулі, який призначений для використання у системі визначення атак SNORD. Також компанією Facebook задекларовано використання нейронних мереж для розпізнавання спаму. Ну, ці засоби захисту, вони набули певного поширення у нас. Однак високий рівень помилкових спрацювань, необхідність використання потужного апаратного забезпечення, тривалість та складність пристосування до нових видів кібератак та умов застосування, вони значно зменшують їх практичну цінність. Крім того, дуже є ще два великих недоліка в цих комерційних, значить, систем визначення кібератак на основі нейронних мереж. Це висока вартість і друге – це повна відсутність якоїсь такої детального технічного опису. Тобто, як вони працюють, нам ніхто не говорить, і навіть виникає в ряді випадків виникає сумніви, що взагалі там нейронні мережі використовуються. Наступний плакат. В зв'язку з цим, метою проведеного дослідження є підвищення ефективності систем розпізнавання так в інтернет-орієнтованих інформаційних системах. При цьому для досягнення поставленої мети необхідно розв'язати наступні задачі. Це перше – проаналізувати сучасні нейромережеві засоби оцінки параметрів безпеки. Друге – розвинути теоретичні положення побудови нейромережевих моделей та методів оцінки параметрів безпеки з метою виявлення кібератак. Далі – побудувати моделі, що враховують запропоновані теоретичні рішення. Далі – розробити методи створення нейромережевих засобів оцінювання параметрів безпеки для виявлення кібератак. Ну і розробити нейромережеві системи оцінки параметрів безпеки. Далі, будь ласка. Головні чинники, що обумовлюють актуальність науково-прикладної проблеми даного дослідження, ось вони показані на плакаті. Будь ласка, далі. Також на наступному плакаті показані базові визначення, що використовуються у доповіді. Ну, чому я їх виніс на плакат? Тому що ці визначення, вони в нас не стандартизовані, а разом з тим, якби, від чогось треба відштовхуватись. Вони там якби в стадії затвердження, ну, хоча ця стадія вже вона триває декілька років. І так, перше, кібератака. Що це таке? Це реалізація у кібернетичному просторі загроз безпеці його компонентів з урахуванням їх вразливості. Відразу виникає запитання, що таке кіберпростір. Кіберпростір – це віртуальний простір, отриманий у результаті взаємодії користувачів, програмного та апаратного забезпечення, мережевих технологій для підтримки та управління процесами перетворення інформації з метою забезпечення інформаційних потреб суспільства. Наступне – параметри безпеки. Це множина параметрів, за допомогою якої можна відобразити стан безпеки об'єктів захисту інформаційної системи. Ну і на кінець, оцінювання параметра безпеки – це процедура, націлена на визначення величин
параметрів безпеки, які свідчать про наявність або відсутність кібератак. Далі, будь ласка. Значить, для окреслення напрямків дослідження було проаналізовано найбільш актуальні задачі захисту інформації в українському сегменті інтернету. От, якби, така узагальнена структура цього аналізу, от вона показана на плакаті. Далі, будь ласка. Також визначено, що особливості захисту інформаційних ресурсів від НСД в українському сегменті інтернет полягають у наступному. Тобто це ті відмінності, які характерні саме для України по відношенню, наприклад, там до Сполучених Штатів Америки або до нашої, як говорять зараз, країни-агресора. Так, це, ну, перше, це обмеженість матеріально-технічних ресурсів, які можна спрямовувати на створення та підтримку системи захисту. Далі. Масове використання іноземного та неліцензованого програмного забезпечення. Традиційне використання окремими організаціями ізольованих систем захисту. Підключення до мережі інтернет через недостатньо захищені вузли зв'язку. Незабезпеченість належної відповідальності за здійснення інформаційних атак. Масове залучення до мережевих атак не лише транскордонних бутмереж, але і рядових українських користувачів. Ну, ми про ці випадки знаємо із засобів масової інформації, ну і в ряді випадків із тих же повідомлень, але вже про судові справи. Ну і останнє – це недостатньо якісне та ефективне адміністрування систем захисту інформації. Будь ласка, далі. Також визначено перспективи використання нейронних мереж в розповсюджених засобах захисту інформації. Ось ці перспективи, якби у вигляді таблички, от вони зараз показані на плакаті. Будь ласка, далі. В підсумку визначено, що до найбільш актуальних відносяться задачі розпізнавання шкідливого програмного забезпечення, розміщеного на веб-сторінках, та шкідливого програмного забезпечення, яке розповсюджується за допомогою електронної пошти. Далі, розпізнавання спаму, розпізнавання витоків текстової інформації, розпізнавання віддалених мережевих атак на інтернет-сервери. Будь ласка, далі. Також в результаті аналізу теоретичних робіт визначено базові параметри, які характеризують можливості нейромережевих моделей. Ну, чому це було зроблено? Тому що в ряді випадків ми бачимо там публікації, бачимо начебто якісь застосування, використовують ті ж самі нейронні мережі без всякого там, якби, ну, тобто людина знає, що от є там мережа Кохолена, от вона її використовує. Знає, що є там, я не знаю, там мережа Хопфілда, от вона її використовує. Хоча, ну, якраз таки можливо для цієї задачі, що вона спробує її вирішити за допомогою цієї нейронної мережі, якраз таки цю задачу вирішувати і неможливо. Будь ласка, далі. Також визначено базові характеристики відомих нейромережевих моделей та методів. Всі характеристики наведено на цьому плакаті і, будь ласка, на наступному плакаті. Тобто було проаналізовано більше 20 різноманітних і вітчизняних, ну, в основному це закордонних, це там американські, індійські, англійські, значить, нейромережеві методи і моделі, які використовуються для розпізнавання кібератак. Ну, і характеристики, значить, були, якби, виявлені і, значить, якби, оцінені. Будь ласка, далі. В результаті аналізу нейромережевих засобів визначено ряд критеріїв, величини яких дозволяють оцінити ефективність їх розробки та застосування. Тобто це вже певний науковий результат. Ну, для прикладу, критерії номер 1456, вони вказують на обчислювані потужності, які співвідносяться із кількістю обчислюваних операцій, необхідних для досягнення заданої точності. Критерії 238 вказують на можливість адаптації нейромережевого засобу до умов застосування. Критерій 7 співвідноситься із забезпеченням адаптації до кібератак, для яких відсутні статистичні дані. Критерій номер 9 вказує на можливість принципової оцінки доцільності застосування нейромережевих засобів. Я б хотів би акцентувати увагу якраз таки на критерії номер 7 і на критерії номер 9. Тобто, в принципі, що із себе представляє нейронна мережа? Це засіб, ну, в класичному випадку, це засіб для обробки статистики. І в багатьох випадках ці засоби використовують, при цьому якби не враховуючи того моменту, що для обробки статистики треба певний обсяг статистики. Якщо її немає, якщо в нас там є 2-3 статистичних приклади, то ну, неможливо використовувати модель, яка, значить, повинна використовувати там, хоча б, ну, я не знаю, 1000 прикладів, 2000 прикладів.
Тобто це критерії ми виявили. Ну і критерії номер 9, які вказують на можливість принципової оцінки доцільності застосування нейромережевих засобів. Ну це також критерії дуже важливі, тому що в багатьох випадках нейронну мережу просто використовувати недоцільно і неможливо. Ну і запропонована певна бальна оцінка, оцінка визначених параметрів. Будь ласка, далі. Величини визначених критеріїв ефективності для відомих нейромережевих засобів оцінки параметрів безпеки, вони показані на цьому плакаті і на наступному плакаті. Тобто ті на попередніх плакатах ви бачили, показували проаналізовані нейромережеві засоби, ось для них виставлені критерії, значені критерії. Ну і наведені дані на цих плакатах, двох останніх, вони вказують на недостатню ефективність сучасних нейромережевих засобів з точки зору пристосованості до змін умов застосування, нових видів кібератак та можливості функціонування при обмежених обчислюваних ресурсах. Після цього ми вже перейшли до розробки теоретичного підґрунтя. Значить, теоретичним підґрунтям розробки комплексної методології став ряд запропонованих базових підходів до оцінки параметрів безпеки. Будь ласка, далі. Ще далі. Ну і так, на даному плакаті наведено основні тези підходи до визначення оптимального виду нейромережевої моделі. Суть підходу полягає в тому, що визначення оптимального виду моделі розглядається як задача багатокритеріальної оптимізації, а ефективність її застосування залежить від того, наскільки характеристики виду моделі відповідають значимим умовам задачі оцінки параметрів безпеки. Значимість критерію враховується шляхом використання вагових коефіцієнтів, що розраховується на основі експертних даних. Критерії розділені відповідно категорії характеристик видів нейромережевих моделей. Ну і виставлені в першому наближенні величини цих критеріїв, от вони фрагментарно наведені в даній таблиці. Також в підсумку розроблено інтегральні критерії оптимізації, показник якого дозволяє визначити оптимальний вид нейромережевої моделі. Інші базові моделі, базові підходи, от вони наведені на трьох наступних плакатах. Будь ласка, ви їх так просто пролистайте, щоб ми їх побачили і все. І, будь ласка, далі, значить, ми вже перейшли до розробки елементів теорії подання експертних знань в нейромережеві засоби оцінки параметрів безпеки. Навіщо нам треба подавати експертні знання? Якщо в нас немає достатньої статистики для розпізнавання кібератак, тоді ми прийняли рішення, що треба навчити нейромережеву модель працювати на основі експертних знань. Далі, наступний плакат. Це знову ж таки... Назад. Це у нас елементи теорії. Далі плакат. Так, ось туди. На базі відомих моделей було проведено вдосконалення математичного забезпечення процесу навчання багатошарового перцептрону, який, по суті, являється основним видом нейромережевої моделі для розпізнавання кібератак. Тобто при всіх рівних умовах ця модель має найбільші інтелектуальні можливості, по цій причині ми на ній і акцентували увагу. За рахунок такого вдосконалення, можливо в два рази зменшити похибку навчання, що є підґрунтям для зменшення похибки класифікації нейромережевих засобів. Ну і наступним етапом досліджень стала вже розробка моделей створення та використання нейромережевих засобів. І ці моделі, вони якби враховують запропоновані теоретичні рішення. Будь ласка, далі. Тут наступні декілька плакатів, вони ілюструють ці моделі. Тут ми з вами бачимо модель інтеграції параметрів безпеки, що використовується для розпізнавання кібератак. Дана модель складається із 5 базових процесів, тобто це процесова модель. І ці процеси, вони співвідносяться з процесами інтеграції параметрів безпеки. Є основна відмінність від відомих
це використання експертного оцінювання важливості вхідних параметрів нейромережевих засобів. Апробація моделі дозволила визначити набір параметрів безпеки, які були використані для розпізнавання вірусів, написаних на мові програмування JavaScript. Тобто це одні з самих на сьогодні небезпечних вірусів веб-орієнтованих. Далі. Також розроблена марківська модель однопаріметричного шаблону поведінки параметрів безпеки. Основою моделі є одноперіодичний шаблон поведінки, який розроблено при створенні підходу до розпізнавання поступових кібератак. Будь ласка, далі. На основі одноперіодичної моделі була розроблена марківська модель багатоперіодичного шаблону поведінки параметрів безпеки. На відміну від відомих, ця модель дозволяє враховувати типовий багатоперіодичний характер шаблону поведінки параметрів безпеки. Будь ласка, далі. Розроблені марківські моделі було застосовано для створення шаблонів поведінки веб-сервера. Експерименти показали, що похибка розроблених моделей, вона приблизно в 2 рази менша від похибок відомих моделей. Будь ласка, далі. Також розроблена модель багатошарового персептрона для оцінки параметрів безпеки. Доведено, що використання цієї моделі дозволяє зменшити діапазон пошуку оптимальної кількості схованих нейронів до 6 разів, що безумовно впливає позитивно на зменшення обчислювальних витрат на розробку такої моделі. Основою такої моделі являлось те теоретичне підґрунтя, яке було зроблено раніше. Будь ласка, далі. Побудована модель нейронної мережі, яка призначена для оцінки параметрів безпеки. І ця модель вона дозволяє навчатись на експертних даних у вигляді продукційних правил. Структура моделі показана на плакаті. Її базою є ймовірнісна модель класична PNN. І відносно класичної моделі, це якби наше нововведення полягає в використанні додаткового шару фільтрації з активаційними функціями типу лінійно-біполярне знасичення. Безумовно, цю модель можна використовувати для кібератак, для яких недостатній обсяг статистичних даних. Будь ласка, далі. Також побудована модель процесу створення ефективних нейромережевих засобів розпізнавання атак. На відміну від відомих, в даній моделі передбачено процес інтеграції параметрів безпеки на основі експертних даних, визначення принципової доцільності застосування нейромережевих засобів, оптимізацію та виду параметрів нейромережевих засобів. Будь ласка, далі. Коли ми створили моделі, це дозволило перейти до побудови методів розробки нейромережевих засобів, необхідних для створення комплексної методології. Спочатку було створено метод подання експертних знань в нейромережеві засоби розпізнавання кібератак. Вхідними даними цього методу є множина характеристик об'єкту захисту, і реалізація методу полягає в виконанні 11 етапів. Ці етапи розписані перед вами на плакаті. Йдемо далі. Застосування методу дозволяє побудувати нейромережеву модель типу MPNN, навчену за допомогою експертних даних. Апробація методу дозволила розпізнавати кібератаки класу U2R з метою несанкціонованого підвищення привілеїв користувачів. Дана нейромережева модель показала абсолютну точність, що приблизно в 5 разів перевищує результати інших, в тому числі закордонних нейромережевих моделей. Будь ласка, далі. Також розроблено метод визначення часових характеристик нейромережевих засобів, який дозволяє визначити принципову доцільність застосування нейронних мереж для розпізнавання кібератак. Даний метод він полягає у виконанні 12 етапів. В результаті роботи даного методу формується множина нейромережевих засобів, які доцільно використовувати для розпізнавання кібератак, того чи іншого виду кібератак. Апробація методу також була проведена на сигнатурах атак
бази даних КДД-99, це одна із найвідоміших таких великих баз даних. Ну і показала позитивний результат. Будь ласка, далі. Також сформовано метод розробки шаблонів поведінки параметрів безпеки. Ця розробка базується на створених марківських моделях, шаблонах поведінки. Ну, значить, ці етапи розписані. Будь ласка, далі. Ну, це деталізація одного з етапів, там використано, використано спектральний аналіз статистичних даних. Будь ласка, далі. Це вже такі технічні деталі. Ну, і, да, також створено метод визначення ефективності розробки нейромережевих засобів розпізнавання кібератак. Тобто даний метод, його використання дозволяє сказати, наскільки ефективно ми провели ту чи іншу розробку. Крім того, що метод дозволяє розрахувати, він ще дозволяє порівняти інтегральну ефективність розробки і визначити напрямки вдосконалення нейромережевих засобів розпізнавання кібератак. Будь ласка, далі. Значить, на основі побудованих підходів, моделей та методів розроблено комплексну методологію нейромережевої оцінки параметрів безпеки для розпізнавання кібератак. Ну, ця методологія, вона так досить таки деталізовано показана на плакаті. Її структура, вона розділена на 9 компонентів. Будь ласка, далі. Значить, дана методологія, як і всі інші відомі методи, вона була оцінена за допомогою розробленого нашого методу. Ну і тут по відношенню до інших методів наша методологія дозволяє до найкращих, дозволяє в 4 рази підвищити величину інтегрального показника ефективності. Будь ласка. На основі даного методу було створено таку узагальнену структуру нейромережевої системки оцінювання параметрів безпеки. До складу цієї системи входять підсистеми перевидного визначення параметрів кібератак, підсистеми експертної оцінки параметрів нейромережевих засобів, підсистема розробки нейромережевих моделей, підсистема розпізнавання та сигналізації та модуль управління системою. Ну і по відношенню до відомих нейромережевих систем переваги запропоновані, вони відповідають перевагам запропонованих методів та моделей, на яких вона базується. Будь ласка, далі. Значить, нейромережева система, вона була адаптована для вирішення сформованої множини актуальних задач розпізнавання кібератак. Значить, в результаті цієї адаптації було розроблено дві нейромережеві системи. Це нейромережева система розпізнавання веб-орієнтованого шкідливого програмного забезпечення, ось вона показана на плакаті, спаму та витоків тексту інформації. Та нейромережева система розпізнавання мережевих атак на веб-сервер та мережевих кібератак в активних системах захисту. Проміжні результати розробки фрагментарно показані на наступних 6 плакатах. Будь ласка, так їх пролистайте, ці плакати. До плакати 46. Ось тут вони. Основні характеристики розроблених нейромережевих систем, вони наведені в таблиці. Далі, будь ласка. Апробація цих систем проведена з використанням створеного програмного забезпечення. Ну, так як ми відразу орієнтувалися на мале використання обчислювальних ресурсів, то розрахунки здійснені на базі персонального комп'ютера з посередніми обчислювальними потужностями. Ну, для всіх систем термін навчання був менше ніж 60 секунд, що в більшості випадків повністю задовольняє потреби захисту інформаційних систем загального призначення. В результаті експериментальних досліджень побудовані гістограми середньої та максимальної похибки вихідного сигналу на тестових прикладах, що відповідають реалізації кібератак. Ну, аналіз гістограм вказує на правильну класифікацію всіх тестових прикладів. Порівняння похибок розроблених систем з розповсюдженими системами розпізнавання показує, що можна зменшити похибку розпізнавання приблизно в 1,2 рази. Будь ласка, далі. Ну, основні висновки по результатам проведених досліджень, вони наведені на наступних двох плакатах. Я так коротенько на них зупинюсь.
Ну, перше, визначено, що недоліки сучасних нейромережевих засобів спричинені в основному недосконалістю теоретико-методологічних підходів до розробки таких систем і обґрунтована перспективність розробки комплексної методології нейромережевої оцінки параметрів безпеки для розпізнавання кібератак. Ну і також доведено, що для створення такої методології необхідно розвинути теоретичні положення, моделі та методи побудови нейромережевих засобів. Далі отримали подальший розвиток теоретичні положення побудови нейромережевих засобів, оцінки параметрів безпеки для виявлення кібератак. Далі отримали подальший розвиток моделі, що базується на цих положеннях, тобто моделі створення та використання нейромережевих засобів. Далі, наступний плакат. Вперше розроблено метод подання експертних знань для нейромережевих засобів оцінки параметрів безпеки. Далі, вперше розроблено метод застосування нейромережевих засобів, в якому отримана можливість визначення доцільності застосування цих засобів для виявлення очікуваних кібератак на заданий об'єкт захисту. Вперше розроблено метод проєктування шаблонів поведінки, який дозволяє зменшити похибку в 1,5-2 рази. Вперше розроблено метод визначення ефективності розробки нейромережевих засобів. Ну і основний результат – це вперше розроблено комплексну методологію нейромережевої оцінки. Таким чином, в результаті проведених досліджень вирішено актуальну науково-прикладну проблему, що полягає у розробці комплексної методології створення широкодоступних, ефективних нейромережевих засобів оцінки параметрів безпеки, які оперативно адаптуються до умов застосування нових типів кібератак та пристосовані до функціонування при обмежених обчислюваних ресурсах. Будь ласка, плакат 50 наступний. От я хотів би, дещо, тому що це таки в мене така досить доповідь вийшла теоретична, дещо хотів би деталізувати перспективні напрямки досліджень. Тобто тут ми визначились такі три напрямки. Це витоки голосової текстової, тобто розпізнавання витоків голосової текстової інформації. Далі розпізнавання засобів ведення інформаційних війн в соціальних мережах. І розпізнавання акустично-емоційних коректорів в повідомленнях масової інформації. Ну, перше, розпізнавання витоків голосової інформації. Нам всім відомо, що зараз дуже широко використовуються так звані DLP-системи. Вони використовуються для контролю роботи користувачів. Де вони використовуються, щоб такі приклади використання, це Уксібанк. Це компанія «Київстар», тобто це системи, які моніторять, чим займаються співробітники в їхніх комп'ютерних системах. Разом з тим, на сьогоднішній день тільки такі дві системи, вони мають функціональну можливість аналізу текстової голосової інформації. Тобто аналізувати те, про що говорять співробітники, або передаючи свою інформацію, цю голосову, по комп'ютерним лініям зв'язку, наприклад, через Skype, або, просто будемо так говорити, підслуховуючи, чим вони займаються на своєму робочому місці. Це, така DLP-система, як InfoWash, відділення компанії Касперський, і нещодавно з'явилась нова, це компанія Skeptic. Не компанія, DLP-система називається Skeptic. Ми також проводимо перспективні такі дослідження в напрямку розпізнавання голосової інформації за допомогою нейронних мереж. На сьогодні, наскільки я знаю, такі системи, навіть їх немає у наших спецслужбах. Далі, останні події останніх 2-3 років, вони показали, що з точки зору інформаційної безпеки держави дуже важливо моніторити інформацію соціальних мереж. Знову ж таки, ми за допомогою нейромережевих засобів спробуємо вирішити цю задачу, і ми її пробуємо вирішувати. Ну і останнє – це розпізнавання акустично-емоційних коректорів в повідомленнях масової інформації. Що тут мається на увазі? Якщо людині подавати
От якщо людина там чи дивиться, ну, сприймає якусь візуальну інформацію, чи їй подавати якусь акустичну інформацію, причому її подавати паралельно з цим звук певної частоти з певним ритмом, навіть якщо його не буде чути, це може, якби, не те, що може, а це обов'язково буде якимось чином або позитивно, або негативно впливати на наш з вами емоційний стан. Тобто, нам будуть, ну, умовно говорячи, показувати, я не знаю, там, ну, мою доповідь, так, включаємо цей коректор, ну і ви її сприймаєте добре, або навпаки погано. Ну, будемо говорити так, значить, в багатьох країнах, включаючи нашу країну-агресора, ці емоційні коректори, вони заборонені на законодавчому рівні, і не так давно, десь років два назад, компанія Coca-Cola була штрафована в Росії за це використання. Там, може, пам'ятаєте, значить, там, із банкою всього, з банкою Coca-Cola, там була така реклама, дуже така вона. Ну, там ще, ну і продажі вони збільшились, але за рахунок того, що, значить, було, да, був штраф, то в Росії вона постраждала. У нас таких, якби, законодавчих ініціатив немає, але разом з тим цю проблему треба вирішувати. От, за допомогою нейронних мереж у нас з вами є, ну не у нас, а ми пробуємо цю задачу вирішувати. Ну, такі, якби, попередні дослідження показали, що в багатьох наших, особливо телеканалах, це використовується, значить, і, якби, опосередковано, яким чином ми це, значить, відчуваємо, ми перестаємо дивитись телевізор, перестаємо дивитись новини. Тобто починає боліти голова, починає пригніченість бути, ну і ми перестаємо дивитися. Тобто, так. Ну і на кінець я хотів би ще показати, значить, як ми використовуємо нейронні мережі в своєму учбовому процесі. Це буквально два плакати, багато часу не займу. Значить, як читаю курс «Захист інформації», ось його обсяг цього курсу, такий досить такий невеликий, всього 36 лекційних годин. Ну, самі розумієте, що це не так багато. Але разом з тим, будь ласка, далі. Я зумів виділити там певну кількість, три лекції на те, як використовуються засоби, ну, нейромережеві засоби для захисту інформації. Ну, я хочу сказати, що паралельно зі мною вже читається курс «Штучний інтелект», то, ну, ці студенти, яким я читаю, вони вже, в принципі, з нейронними мережами на якомусь певному початковому рівні вони знайомі, ну і більш того, вони вміють їх програмувати. Тобто ми якимось чином пробуємо, ну, робити якісь там, ну, хоча б якісь елементарні, значить, такі от, ну, якби тестові комплекси. Ну, все, дякую за увагу, доповідь закінчена.